разговаривает между собой? У вас как вам? Ну, это естественно, что невозможно было разговаривать, потому что это одиночная камера, закрытая. Ну, вы же все видели, значит, вы как-то где-то пересекались со своими? Со своими офицерами? Да. Ну, в коридоре, проходя мимо других одиночных камер, да, мы могли видеть друг друга. Чем вас там подвели? Какие вопросы задавали? По содержанию я скажу, что никаких вопросов лично у меня и претензий к Российской Федерации нету. Кормили нас нормально, 3 раза в день, давали отдыхать, поэтому никаких претензий с этой стороны я не могу сказать. А почему вы говорите, что это не было похоже на плен? На что тогда это было похоже? Ну, это я бы не говорил такими высокопарными словами, что нас захватили в плен и так далее. Потому что фактически над нами никто не издевался. Я думаю, что Российская Федерация преследовала свои какие-то интересы, удерживая нас там. Поэтому я бы не называл это пугающим слово «плен». А на що тоді вас там тримали? А що до вас хотіли? Ви могли звідти вийти і піти туди, куди вам треба, за великим рахунком? Ну, це було обмеження свободи, я би так назвав. А з якою метою? Можете, на що вас тримали? Ну, от вас забрали, взяли за руки і сказали, що? Від кожної частини, до кожної частини, до кожного командира були окремі питання. Це порядок здачі зброї, яка знаходилась на озброєнні військових частин. І до окремих частин питання, яким чином, чому Збройні сили, що знаходились в Криму, здійснювали такий опір. Тому що це було неочікувано для Російської Федерації, те, що Збройні сили, частини Збройних сил будуть здійснювати такий опір. Я вибачаюся. Тобто, по суті, від вас вимагали, щоб ви здали зброю і, не знаю, склали присягу Російської Федерації. Так, вимагали, до речі? Ні, ніхто не вимагав до нас складати присягу Російської Федерації. Це вільний вибір кожного військовослужбовця. Тобто, хто вирішив присягнути Російській Федерації, я, на жаль, не маю зараз оперативної інформації, згідно моєї частини, скільки людей. Але ніхто на людей не тиснув, всім давали вільний вибір. Залишитись в Криму, звільнитись з лав Збройних сил. Залишитись в Криму далі на проживання, або перейти на сторону Російської Федерації, проходити подальшу службу у Збройних силах Російської Федерації, або приїхати на Україну і подальше проходити службу тут. Але вас тривали в одиночній камері, тобто так. Це так чи інакше, це тиск все одно, ну, щоб ви щось зробили. Що зробили? Щоб ви сказали, що ми там здаємо зброю, чи ми не будемо чинити ось? Я можу сказати тільки про мою частину. Російська Федерація мала впевнитись в тому, що зброя, яка знаходилась на озброєнні моєї військової частини, здана на склад Збройних сил, щоб вона не потрапила в руки до екстремістів, як вони їх називають. Скажіть, як вас випустили? Як вас звільнили? Хто вас звільняв? Вам прийшли і сказали, що? Всі особи, що перебували в тому місці, де мене утримували, були в масках. Багато ніхто не розмовляв. Прийшли, сказали, збирайтесь, ви їдете на Україну. А хто вів перемовини? Це спецслужби, це Міноборони? Ніхто не представлявся. Просто вас відпустили. Скільки людей ще лишилося? Після мене жодного. Ви останні? В тому місці, де мене утримували, так, я був останній. А ви не знаєте, хто це був? Це було ФСБ чи це було російські військові? Я думаю, що там були представники всіх структур, і сил, всіх правоохоронних органів, і спеціальних структур. Вас могли обміняти на когось? Як ви думаєте? Були ви якісь варіанти? Чому вас? Я не знаю, як сам процес проходив, тому я не буду його коментувати. Зараз які ваші наступні дії? Я сьогодні, моя військова частина, ті люди, більшість їх приїхали сьогодні потягом з міста Севастополь. Зараз я їду в Міністерство оборони України, проведу там декілька співбесід зі своїми керівниками і потім іду зустрічатися зі своїм колективом. А де буде ваша наступна зустрічатися? Зараз вирішує це Генеральний штаб і Міністерство оборони. А вибір є? Так, вибір є. А між чим вибирають? Я вам не можу сказати, тому що моя частина спеціального призначення, і де буде далі знаходитись вона, я думаю, що ми знаємо пізніше. Моя родина знаходиться в Севастополі, в мене є дружина. І... двоє синів. Коли вони прийдуть? Коли ми вирішимо свої побутові питання, тоді. Побутові питання в Криму. На родини ніхто не тисне, тому немає ніяких проблем щодо їхнього перебування зараз в Севастополі.
Ви впевнені в тому, що ваша людина зараз перебуває в безпеці, правда? Так. Завтра, на даний час так. Завтра буде після обіду брифінг об'явлений. А вас вивезли силами Міноборони чи силами активістів? Хто вас вивезли? З якої точки? До кордону з Україною мене вивозили представники Російської Федерації. А далі? До Чонгар. До Чонгар. А де саме ви? Далі добрі люди мене підхватили на автомобілях і привезли. Але я б хотів би останню нотатку, я вибачаюсь, часу немає. Я дуже схвильований такою увагою засобів масової інформації до своєї особи. Я б хотів би переадресувати цю інформацію до тих військовослужбовців, що залишились у Криму. Їх немало і треба зробити все для того, щоб їх повернути. І щоб найкраще, щоб Російська Федерація дала можливість вийти Збройним силам України, ті, що знаходяться в Криму, з військовою технікою, яка там знаходиться. Це був би найкращий вихід. Жодних радикальних кроків військовослужбовців Збройних сил України відносно Російської Федерації не підтримують. Я можу сказати це відносно своєї військової частини. Тобто треба сідати за стіл переговорів, проводити міждержавні переговори, вирішувати все за круглим столом, як це роблять в цивілізованих європейських країнах. Дякую.